Вітаю вас, шановні сміляни та гості міста. Продовжується героїчна боротьба українського народу із російською навалою. І поки наші захисники боронять наші землі і нашу державу на фронті, ми ж у свою чергу забезпечуємо стале і стабільне функціонування нашої держави і громади зокрема. Останніми днями все більшої актуальності набула тема саме гарантії захисту прав працівників. Як відомо, наш законодавець, саме Верховна Рада України, не стоїть на місці і постійно реагує на виклики, які дає суспільство. Відповідно, 27 травня 2022 року набрав чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення захисту прав працівників. Далі я буду його згадувати як закон 2259. Він регулює основні засади недопущення дискримінації серед працівників, також встановлює додаткову відповідальність щодо неознайомлення або неналежного ознайомлення з текстом колективного договору і так далі. Детальніше зараз розкажу. Перший аспект, на якому я хотів би наголосити. При прийомі на роботу закріплено право роботодавця на вільний вибір кандидатів на заміщення вакантної посади чи виконання роботи. Однак роботодавець позбавлений права на необґрунтовану відмову від прийняття на роботі. Якщо вам необґрунтовано відмовили у прийнятті на роботу, також цей закон закріплює ваше право звернутися в суд з метою відновлення власне вашого порушеного права. Також цим законом було внесено зміни, відповідно до яких забороняється будь-яка дискримінація в оголошеннях про прийняття на роботу. Мається на увазі заборонено вживання форм дискримінації за будь-якими ознаками, наприклад, за ознакою статі, за ознакою гендерної ідентичності, за ознакою приналежності до національних меншин і так далі. Також в розумінні цього закону не є дискримінації, вимоги щодо кандидата на посаду або на роботу, пов'язані із віком, статтю, рівнем здоров'я. Це щодо тих робіт, які пов'язані із особливими умовами виконання роботи. Наступний аспект, на який би я хотів звернути вашу увагу, це, власне, нюанси щодо укладання колективних угод. Як відомо, основним законом, який регулює ці правовідносини, є закон України про колективні угоди. Проте цим законом внесено також і до нього зміни. В якій частині? В частині того, що наразі колективна угода тепер може укладатися і фізичними особами, які використовують найману працю. Окрім цього, також закріплено можливість центральним органам виконавчої влади з питань здійснення і формування державної політики у сфері трудових відносин поширювати дію галузевих угод на всіх роботодавців певної галузі за наявності галузевих угод, а також інших умов, які передбачені цим законом. Окрім цього, на роботодавця також покладений обов'язок доводити текст колективного договору до відома усіх працівників, ознайомлювати його з ним, а також забезпечувати абсолютно безперешкодний доступ до тексту колективної угоди, можливість його копіювання і так далі. Також цим законом врегульовано строки дії колективного договору в окремих випадках. Наприклад, строк дії колективного договору є повним, тобто він діє на період, який його уклали, але не менше одного року у випадку, якщо підприємство ліквідується, реорганізується або здійснюється зміна власника підприємства і так далі. Також колективний договір діє протягом усього періоду ліквідації саме підприємства. Також для роботодавця встановлена відповідальність за несвоєчасне або неповідомлення працівника про укладення колективної угоди або внесення до неї змін. Вид відповідальності – це штраф у розмірі 170 гривень, власне це 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також може бути застосовано дисциплінарне стягнення. Наступний аспект, на який я хотів би звернути вашу увагу, це, власне, масове вивільнення працівників.
Взагалі, вивільнення працівників, щоб ви розуміли, це масове звільнення працівників з підприємства за ініціативою роботодавця, що пов'язане із зміною організації умов праці. Це може бути, знову ж таки, ліквідація, реорганізація або інші зміни, які суттєво впливають на умови здійснення праці. Цим законом врегульовано обов'язок роботодавця сповіщати за певний період часу про первинну профспілкову організацію підприємства про заплановане масове вивільнення працівників. Окрім цього, для роботодавця встановлена відповідальність за недотримання порядку сповіщення первинних профспілкових організацій про таке вивільнення. Масовим вивільненням в розумінні законодавства про працю тепер розуміється наступне. Є чотири види на чотирьох видах підприємств. Перший вид, якщо на підприємстві працює від 20 до 100 найманих робітників, в такому випадку масовим вивільненням буде вважатися вивільнення 10 і більше працівників. Якщо на підприємстві працює від 101 до 300 найманих працівників, масовим вивільненням в цьому випадку буде вважатися вивільнення 10 і більше відсотків працівників. Якщо ж на підприємстві працює від 301 до 1000 працівників, в такому випадку масове вивільнення буде 30 і більше працівників. І якщо на підприємстві працює більше 1000 осіб, то в такому випадку масовим вивільненням буде вважатися вивільнення 3 і більше відсотків працівників. На цьому я хотів би поставити крапку. Ми працюємо, тримаємося, слава нашим захисникам, слава кожному українцю, який своїми діями і вчинками наближає нашу перемогу, і слава Україні!